На Одещині в ДТП загинули 3 літні жінки. Трагедія сталася в селі Виноградівка. Водій легковика не впорався з керуванням і в'їхав у лавку, де сиділи пенсіонерки. 2 жінки загинули на місці, 1 померла у лікарні, повідомили в поліції Одещини. За попередньою інформацією, водій був на підпитку. Обставини наразі з'ясовують правоохоронці.